Протягом доби обстрілювали лише одну громаду – Очаківську. Ситуація в Снігурівці складна, але контрольована. Іван Кухта – начальник міської військової адміністрації. Як облаштований побут військових, які тримають позиції – матеріал кореспондентів Суспільного. 14 листопада з 4.56 ворог обстрілював Миколаївський район. Реактивної артилерії удару по прибережній зоні Очаківської громади. Поранених немає. В інших районах області обстріли не зафіксовані. Тікаючи зі Снігурівки, росіяни та їхні прихильники вкрали все, що могли вивезти. Це побутова та комунальна техніка, майно підприємств та людей, транспорт. По собі залишили багато руйнувань, окрім житлового фонду, адміністративні будівлі і поліція. Про це в ефірі Радіо НВ розповів Іван Кухта, керівник Снігурівської міської військової адміністрації. Українські військові зафіксували катівні, де окупанти тримали та знущали з місцевих жителів. Знайдені також братські могили вбитих ворогом людей. Станом на 14 листопада уточнюються списки закатованих. В Снігурівці створений гуманітарний штаб. Вже завезли їжу, будівельні матеріали, поки в невеликій кількості, генератори і пальне до них. Найбільша потреба зараз – це продукти і теплі речі, говорить Іван Кухта. Поки залишаються проблеми із зв'язком, але над цим працюють. Частково відновили водопостачання. Миколаївські комунальники для ремонтних робіт надали екскаватор, тому що місцеву техніку ворог вивіз. Тривають фільтраційні заходи. В населений пункт поки в'їжджають тільки військові. Адже багато об'єктів заміновані. До окупації в Снігурівці жило 12 тисяч людей. Зараз близько тисячі. Дорогою до Херсона проїжджаємо деокуповані Киселівку та Чорнобаївку. Зруйновані будинки, спалені машини та військова техніка. В місті залишки бігбордів про референдум та братерство Росії. У Херсоні на головній площі біля адміністрації кількасот людей – прапори України. Щоб спокій, перемога. Ми 8 місяців цього ждали, нам місяць за год був. Місцеві, які сьогодні прийшли на центральну площу, говорять, тут змінилось навіть повітря, стало вільним. Жодного слова немає таке, яке б описала наш стан. Це не то, що ти щасливий, ти вільний. Херсон вільний. Ми завжди вірили, що Херсон – це є Україна. Але руська мір, освободітелі наші, вони вбивали в нас. Людей вбивали. Но ми були, будемо і є Україною. Вільною і незалежною. Про те, що Збройні сили України вже в місті, дізнавались по-різному. Але ця новина ширилась швидко. Йшли в справах, набирали води, бо немає ні води, ні світла. Набирали води, йдемо по вулиці, бачимо на зупинці діти йдуть з кульками нашого кольору і чіпляють наші на зупинці, чіпляють прапор. Ми не можемо повірити. Ми йдемо, ми не можемо повірити, що це вже відбулося. Сьогодні на центральній площі Херсона встановили старлінки та деяке мережеве обладнання. Під'єднали до генератора. Люди почали телефонувати рідним. Це ви пішли в школу таку, ну, освіту. Звичайно, ну, слава Богу. Нелі з чоловіком змогли поговорити із дітьми, які перебувають в іншому місті. З тиждень, мабуть, то ми там, то в телеграмі, то якось там, ну, коротше, умудрялися, а потім все пропало, і вони ж там хвилюються, і ми тут хвилюємося, ну, все добре, з'єдналися, все, побалакали, все добре. Керівник з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри Андрій Набок розповів, від сьогодні херсонці вже зможуть додзвонитись по екстрених номерах, а повністю зв'язок стабілізується вже найближчими тижнями. Уряд нам передав 1500 старлінків, і перша партія з цих старлінків вже прибула сьогодні в Херсон. На базі старлінків ми плануємо розгорнути відкриті публічні Wi-Fi точки доступу по Херсону і по Херсонській області. Разом з генераторами це дозволить людям як використовувати інтернет, так і заряджати свої гаджети. Завдяки херсонцям силам оборони було легше звільняти території на півдні, сказала Ганна Маляр. Що росіяни не могли заповнити тут вакансії своєї колаборантської влади, тому що українці не йшли на ці посади. Українці трималися, українці зсередини чинили опір. І це, знаєте, це надзвичайно надихає на боротьбу, і ми точно повернемо всі наші території.
У місті тривають стабілізаційні заходи. На сьогодні тут працюють правоохоронні органи, працює служба безпеки, працює поліція. І є інформація, що росіяни, коли покидали місто, мінували все-таки адміністративні будівлі. І потрібно зараз, перш за все, встановити безпеку. За словами Ганни Маляр, відзавтра буде послаблено заборону на в'їзд та виїзд з міста. Представники Херсонської обласної військової адміністрації закликають людей, які виїхали з міста та області, не поспішати повертатись додому до кінця стабілізаційних дій від Збройних сил України. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсон. Станом на 14 листопада на деяких ділянках фронту спостерігається затишшя, але ворог продовжує обстрілювати реактивною артилерією та комплексами С-300 прифронтові населені пункти. Майже щодня застосовує також авіаційні снаряди Х-32, 22, 59 та 31. Їх використовують здебільшого по позиціях української армії. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Щодо обстрілів, бачите, критичної інфраструктури нашої, так, вже і не бачимо зараз за цей тиждень, що пройшов минув, так, і таке застосування як шахедів, так і ракет крилатих. Очевидно так, що противник не може собі дозволити завдавати масованих ракетних ударів постійно, тому що відчуває певний дефіцит цього озброєння. І що це стосується і іскандерів, і ракет Х-555, Х-101, а також калібр. Особливо калібри, навіть у жовтні їх застосували не так багато, буквально до 15 калібрів приблизно було застосовано протягом цього жовтня, тому очевидно, що має противник дефіцит із цими ракетами, а саме, що не можна взяти і швидко їх виготовити, і швидко їх ввести в дію і поставити, власне, на носії. А ви знаєте, що носії калібрів зараз уже виведені у Чорне море, тому можливі будь-які провокації ворожі щодо завдання ударів. Плюс ми маємо сьогодні знищено з 10 до 11 приблизно в цей час на сході країни повітряні сили знищили 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Ми говоримо про затишчя, певне, саме в ракетних обстрілах, яке спостерігається, так, і ворог, очевидно, що накопичує свої сили, тому що не може собі дозволити те, що я казав попередній раз, постійно обстрілювати. Плюс умовне це затишчя можна пов'язувати також з діями на південному напрямку, тому що ми ж бачимо, що відбулось звільнення правобережжя Дніпра, і, ймовірно, ворог, власне, усю увагу зосередив саме на цих заходах, щоб максимально зберегти своє угруповання військ на цьому напрямку і безпечно його передислокувати, безпечно теж, умовно кажучи, так, на лівий берег. Втрати російських військ станом на 14 листопада. Особовий склад – близько 81 370 осіб. Танки – 2848 одиниць. Бойові броньовані машини – 5748 одиниць. 1839 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 206 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1509 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни – 4316 одиниць, спеціальна техніка – 160 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Доброго дня, консультант Вікторія, слухаю вас. Чим я можу вам допомогти? Інформацію від консультантки Вікторії щодо юридичних процесів отримало вже близько 50 людей. Це рідні українських військовополонених. Розбитий стан, понятно. Вони приходять сюди почути те, що держава їх не забула, те, що ми про них знаємо. Пам'ятаємо, надаємо інформацію людям по їхнім рідним, по ДНК, як це правильно оформити, повністю правильно оформити всі процеси. Головне питання дружин та матерів полонених, коли він повернеться додому, говорить психологиня Наталя. До кожної матері, до кожної дружини це стосується,
індивідуальний підхід, тому що неможливо для всіх. Нет общего. Ми повинні показати родинам хлопців і дівчат полонених, що вони не залишились наодинці зі своїм горем, зі своїми страхами. Це перший регіональний консультаційний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в Україні. До цього прийом громадян здійснювався лише в Києві. Мова йде про регіон південний, тобто це і Одеса, і Херсонщина. І є багато питань і соціального характеру, правового характеру, психологічна допомога, підтримка дітей військовополонених, інші речі. Це все тут має так само якісно, належним чином відбуватися. 10 консультантів, які працюватимуть у центрі, пройшли підготовку у Києві. По-перше, є команда безпосередньо консультантів, по-друге, є представники від Національної гвардії України, від МВС, від Збройних сил України, представники від місцевих органів державної влади. В рамках програми надаватимуть також допомогу сім'ям військовополонених від області. В даному проєкті також ми запускаємо програму обласну надання фінансової допомоги на оздоровлення дітей наших військовополонених. Тобто ми будемо всіляко сприяти і підтримувати родини і налагоджувати з ними взаємозв'язок. Відповідно до закону, інформацію про військовополонених зможуть отримати тут лише члени родин. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Отак ми проживаємо. От три чоловіка тут проживають. Це військовий з псевдодід. Він на фронті вже 4 місяці. Ремонтує танки, каже. На опрацювання однієї машини в основному витрачається 2-3 дні. Розповідає про свою мотивацію піти на передову. Міг би і вдома бути, у мене там своя бригада була. Ну, прийшлось піти повоювати. Тому що в мене син теж воює. Як я міг вдома сидіти, як мій син буде воювати, а я буду вдома. Дід власноруч зробив стіл, лавки та шафу ще до приїзду на позицію. Вже на місці з побратимами облаштували душ. Викупали для себе бліндаж. Ну, треба ж йому якось грітися. І не було нічого підходящого, а просто було, лежали окупорки от снарядів. І сніг просто-напросто взяли, вирізали і зробили маленькі буржуйчики. Сплять в автомобілях. Для автоматів також є спеціально відведене місце. Заїхав до наших волонтерів, і вони все нам підкинули трошки медикаментів. Їжу готують на мангалі. Продуктами і водою забезпечує бригада. Також харчі передають волонтери і небайдужі люди. Це сухенькі дрова у нас заховані. Нам таке треба, щоб швидко приготувати, наїстися і далі працювати. А такі продукти, які можуть спортитись, ми віддаємо людям. А вони нам в благодарність можуть взяти, приготовити, там, привезти чи попросити, щоб ми забрали вже готову їжу, там якісь борщ, супи. Самі ми цього зробити не можемо, у нас немає на чому. Попри забезпеченість продуктами, є потреба в плитоносках і запчастинах для техніки, кажуть військові. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.